7 серпня у залі Верхньокоропецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулася безпекова нарада. Головною темою зустрічі стало забезпечення якісних умов навчання та безпеки дітей під час освітнього процесу. У нас є три великі навчальні заклади. Є два заклади, де є 11 класів навчання, є один заклад, який має 9 класів, і є ще малі заклади. Усього у нас є 12 населених пунктів, з яких у 11 є заклади освіти. Створення безпечного і комфортного освітнього середовища, забезпечення права на таке середовище – спільна мета органів державної влади, освітніх управлінців, правоохоронних органів, освітнього омбудсмена та всіх дотичних установ. Найбільше звертати увагу будемо на початок навчального року і безпеку учнів, щоб учні знали, різні вчителі мають відробити алгоритм дій під час повітряної тривоги, безпеку, що посторонніх не можна в школу запускати, в школу мають навіть батьки під час повітряної тривоги не мають права заходити. Вчора було рішення прийнято, що ми спільно із поліцією, з ДСНС розробимо плани дії, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Під час заходу присутні обговорили напрямки співпраці з рятувальниками та правоохоронними органами, органами самоврядування, органами батьківського самоврядування та всіма дотичними установами щодо забезпечення безпеки та комфорту всіх учасників освітнього процесу. Найголовніше, домовилися про створення безпечної інфраструктури на прилеглій до шкіл території та підготували новий стандарт оновленого предмету захисту країни. Буде перша медична допомога, складання дронів. Як було сказано, Сергієм Козаченко, він запропонував, написав програму з Києва, ну, передав її на Київ для затвердження, щоб йшли нові норми навчання і щоб вже навіть навчання, як кажеться, навчали учнів не лише як із воздушок стріляють, уже з мілкокаліберних, ну, і зброї, щоб можна було стріляти. Безпека освітнього середовища – загальнонаціональний пріоритет, наголосили під час зустрічі. Важливо, щоб безпека дітей стала не тільки питанням батьків, поліції чи окремої школи. Діти мають бути захищені від впливу вуличної моралі, будь-яких форм насильства, в тому числі домашнього. Також були представники, спеціаліст з освітнього середовища Мукачівської міської ради, на якій ми з нею разом поділилися досвідом роботи, різними питаннями, які ми можемо запозичити від Мукачівської міської ради і питання, які вони можуть запозичити від нас.